Луцькій пенсіонерці дали 2 роки умовного терміну покарання за те, що поширювала антиукраїнські наративи у соцмережі. Навіть вилучили предмет, за допомогою якого жінка і здійснювала цю підривну діяльність. Сама обвинувачена свою вину визнала, хоча не на камеру зізналася, навіть не робила жодних дописів, просто мала необережність поставити вподобайки під певними коментарями сторонніх людей. Загроза владі України в особі однієї луцької пенсіонерки. Як з'ясувало слідство, літня пані поширювала в соцмережі однокласники повідомлення, в яких виправдовувалась російська агресія та заклики до захоплення державної влади. У період часу з 18.04.2022 року по 10.06.2022 року з використанням власного ноутбука марки Lenovo моделі IdeaPad за допомогою спеціально створеного соціального орієнтовного ресурсу мережі інтернету однокласники аккаунту під мережами, діючи з єдиним умислом, систематично розповсюджував одноліні за своїм змістом та ідейним сприйманням матеріалу, котрі містять публічні заклади захоплення державної влади, також поширював матеріали, які містять виправдовування визнання проміри збройної агресії Російської Федерації, розпочатої у 2014 році та глорифікацію осіб, які здійснили збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочато у 2014 році. Підривну діяльність жінка здійснювала на своїй кухні в період між переглядами серіалів. Саме там вона встановила знаряддя, за допомогою якого і вчиняла ці кримінальні правопорушення, себто ноутбук. Як розповіла вона, не на камеру, заходила в соцмережу, відписувала на повідомлення та інколи читала коментарі до дискусій. Під однією з таких, яка стосувалася війни в Україні, поставила вподобайки під коментарями, які їй, схоже, сподобались найбільше. Таким чином жінка, напевне, сама того не очікуючи, підвела себе під кримінал. Її звинувачують одразу за 2 статтями – публічні заклики до насильницької зміни влади та виправдовування російської збройної агресії. У суді обвинувачена свою вину визнала. Чи визнаєте ви себе винною? Визнаю, звісно. Пенсіонерка уклала навіть угоду з прокурором про визнання винуватості. Запропонував угоду для моєї підзахисної. Сторона захисту, вивчивши всі матеріали, погодилась на таку угоду. Відповідно, моя підзахисна давала визнавальні покази на досудовому розслідуванні, просимо дану угоду затвердити. Тож жінці призначили узгоджене покарання за 2 статтями Кримінального кодексу, якими передбачено 2 і 3 роки позбавлення волі відповідно. Щоправда, їх замінили умовним терміном. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання призначених покарань остаточно призначити покарання в виді позбавлення волі строком на 4 роки без конфіскації майна. На підставі статей 75, 76 Кримінального кодексу України звільнити від відбування призначеного покарання із випробуванням, якщо вона протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення. Жінка має сплатити майже 6 тисяч гривень судового збору, що з її пенсією 2,5 тисячі сума чимала. До слова, ноутбук – той, за допомогою якого вона вчиняла свої злочини, конфіскували на користь держави. І це, напевне, й добре. Бо ж, як мінімум, час і зусилля, зекономлені на стеженні за дописами в соцмережі однієї пенсіонерки, спецслужби та правоохоронці можуть спрямувати, скажімо, на тих, хто вивозить з держави кошти у валізах через кордон, хто збагачується на гумдопомозі, хто заробляє гроші на системі «Шлях», або ж буде більше часу завітати до воєнкомів, аби перевірити, як змінились їх статки під час війни. Як то кажуть, роботи не орене поле. Було б бажання, а час знайдеться. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.